Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. У Дніпрі відбудеться благодійний концерт для надання гуманітарної допомоги переселенцям. Гостем нашої студії є Томас Брунер, австрійський підприємець, голова громадської організації «Товариство друзів філармонії Дніпра». Томасе, вітаю вас. Вітаю, того дня. Розкажіть, будь ласка, що зараз робить клуб друзів філармонії? Адже філармонія вже не та, при якій створювався сам клуб. Ну, за минулі 5 років дуже багато віші мінялися. Правда в цьому, що до війни 2 роки у нас був ковід. Тобто в цей період було дуже важливо організувати якісь музики, фестивалі. Але в 2021 році ми ще минулий раз організували фестиваль «Австрійський осінь», який був дуже цікавим, дуже красивим. І потім, на жаль, починався це ужасна війна. І ми, насправді, в час війни не дуже активно працювали як суспільство друзів філармонії, тому що як людина нам не було до музики, так? Ми там підтримували комунітарні організації теж з суспільства, але так ми не були дуже активними. Але кілька тижнів тому ми спілкувалися з диригенткою Наталією Парамарчук. Можливість все одне зіграти один концерт перед Пасхи у Дніпра. Сім останніх слів Христа – це двір Йозефа Гайдена, австрійського композитора. І дуже швидко і спонтанно цей концерт організували з нашими партнерами Минора Ділове Центру, з якими минулий раз теж організували австрійський осінь, і з бізнес-клубом Інспіра, який дуже сильно багато допомагає комунітарки, ЗСУ і так далі. І внутрішньопереміщеним особам, і Збройним силам України так допомагають. Так. А зараз функціонує клуб у Дніпрі, чи набирає нових учасників? Ну, справді, ми зараз не дуже багато рекламуємо. Тобто, коли хтось інтересується, наскільки можна там участвувати, звичайно. Тобто, у нас як суспільство, воно існує. Але ми зараз не дуже активними, тому що концертні дії зараз на низькому рівні. Ви обрали глибоко філософський, новаторський твір австрійського композитора Йозефа Гайдена, який розповідає про роздуми над значенням жертви Христа. Це 7 останніх слів Спасителя нашого на Христі. Чому саме цей твір? Що він символізує в даному контексті? І чому саме він використовується на концерті? Ми скоро святуємо Пасху. Великдень, так. Так, це дуже великий праздник. І він теж о жертвах і воскресіння, так? І цей двір, він зробився в кінці 18 століття по заказу іспанського підприємця. Іменно перед Пасхою, тобто це страстний христовий там двір. І ми, тобто Наталія Пономарчук пропонувала, що це дуже добре перед Пасхою зіграти, тому що цей двір зробиться в той формі, що іграється там 7 частин. І між кожною частиною говориться один із цих слів. Тобто це не буквально одне слово, це фраза, яку Христос говорив. І з точки зору музики, Гайден сказав, що один із самих удачних його двір, тому що це дуже важливо, така музика на адажо держати цікавленість аудиторії.
От, тобто ми радувались з Наташею. Так, і духовність будемо підтримувати Дніпрян. Так. Так, саме Наталія Пономарчук, вона буде головною диригенткою, так, на цьому концерті. Да. Її гарно знають всі дніпряни і поціновувачі класичної музики нашої міста. Що ви можете про неї сказати ще, про диригентку, про людину? Ну, Наталія Пономарчук – чрезвичайна диригентка, чрезвичайно популярна у Дніпра. І я можу сказати, як більшість українців теж переживає цей тяжкий час, але вона дуже активно старається рекламувати Україну, українську музику, класичну музику за кордоном, тобто вона виступала у Берліні, там, у Лондоні, тобто як багатьох творчих людей, вона зараз теж як посоль України за кордоном. І не це нашу національну ідею, духовність нашу за кордоном. Ми пишаємось такими людьми. На жаль, не змогла вона бути присутня в нашій студії, але дякую вам. Скажіть, чи якісь ще, можливо, сюрпризи будуть, крім цього твору, використовуватись на концерті? Можливо, там гімн України заграють або «Червону калину»? Чи не планується нічого такого? Можливо, але ці сюрпризи треба не сказати, тому що інакше це вже не буде сюрприз. Бо це не буде вже сюрпризом, не будемо розкривати всі таємниці. Яка тривалість програми концертної? Скільки триватиме за часом? Я думаю, приблизно часу. Тобто це не буде слишком довге, а якраз так, щоб там послухати, зустрітися, задуматися і тож отримати якісь духовні відчуття. На потреби переселенців, так, ми знаємо, благодійний це концерт, і всі зібрані кошти будуть йти на допомогу переселенцям. Так. Де і як люди можуть долучитись до цієї допомоги, якщо в когось, можливо, не вийде прийти на концерт, або деякі ви ще донати, можливо, збираєте на Збройні Сили України, як про них дізнатись? Да. Тобто обов'язково пишіть нам, будь ласка, по Фейсбуці, на нашу сторінку. Ми цю гуманітарку все це реалізуємо через бізнес-клуб «Інспіра», тобто після концерту всі гроші, які ми збираємо, ми передаємо бізнес-клуб «Інспіра», тому що вони дуже багато ще зробили і дуже ефективно і професійно цю допомогу організують. Розкажіть, чи ще плануєте якісь подібні масштабні концерти організовувати? Ну, розумієте, планувати зараз дуже важко в цей час, але бажання є. Тому що і до війни, і до ковіду були плани там в великих фестивалях. На фестивалі ще приїхали дуже відомі музиканти з Австрії до Угорщини. І зараз це трошки теж такі проблеми, тому що коли актери приїжджають до президента, це одна річ. А коли там музиканти на концерт, тобто безпеки ми не можемо на такому рівні гарантувати. Тому думаю, що з великими масштабними фестивалями треба, мабуть, трошки чекати то після війни. Але я впевнений, що скоро перемога не за горами. Дуже вам дякую. У вас дуже чудова українська мова. Чому, як і коли ви почали користуватися саме українською мовою? Адже ви австрієць. Так, да, я австрієць, але завжди там, як підприємець, був внушений працювати з документами на українській мові, але через і трошки знав, але теж не був впевнений. І як багато людини, тобто через початок війни, більш активно починав вчити українську мову. Мені дуже подобається, справді. Є багато слів, які у нас є на українській мові, німецькій мові. Я теж думаю, що я замітив, що молодіж дуже активно розмовляє українською мовою, особливо серед підприємцями і тих активних молодіж. І я впевнений, якщо я хочу теж завжди бути в контакті з такими
цікавими людьми. Не треба вчити українську мову, щоб не випасти з контексту. Так. І я завжди любив вчити іноземні мови. І тобто зараз час прийшов, щоб фокусовано цим займатися. У Дніпра раніше теж не було чути українську мову. І ми з дружиною теж починали вдома активно розмовляти українською мовою. Тому що вона з Дніпра. І нам подобається. І теж у мене починав цікавий момент. Я інколи ще відчуваю українську мову. Тобто не тільки перекладаю, а якісь ситуації. На перше місце мені виходить українські слова, а не російські. Тобто це, можливо, специфіка моя, як австрієць, який вчив і тому, але мені дуже подобається. А як давно ви в Україні? Давно. Майже 20 років. Тобто я багато бачив. Бачив, як швидко Україна розвивається. Я дуже впевнений, і я це бачив, що Україна завжди після кожної кризиса дуже сильно вийшла. І наскільки це кризис тяжола, я прямо знаю, що Україна буде прямо дуже сильна і дуже сильна і добре і світле майбутнє. Так, Україна обов'язково розквітне завдяки таким людям, як ви, завдяки нашим захисникам, завдяки благодійникам, які організовують подібні концерти, збирають допомогу на ті самі потреби ЗСУ та переселенців. Давайте розкажемо глядачам, коли саме, де відбудеться цей концерт, да. Про нього. Тобто концерт буде 10 квітня у 18 година в діловий центр Мінора. В понеділок наступного тижня, 10 квітня у 18:00. Білети ще можна купувати, але треба ще спішити через Карабас. Дуже вітаємо, будемо раді вас бачити. Так, ми перевіряли, квитків залишилось дуже мало. Нагадуємо, що це благодійний концерт з Київським камерним оркестром та головною диригенткою Наталією Пономарчук, яку гарно знають поціновувачі класичної музики нашого міста. Нагадую, сьогодні ми говорили про цей концерт і надання гуманітарної допомоги переселенцям, завдяки якому і відбудеться це. Дякуємо вам за знайомство, за зустріч, за те, що завітали до нас. Дуже дякую. До побачення. Гостем нашої студії був Томас Брунер, австрійський підприємець, голова громадської організації Товариства друзів філармонії Дніпра. З вами була Тетяна Кир'янова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».